Віра Шпилова запитує не держава захистила своїх громадян, які в цивілізованому світі. Громадяни захистили державу у 2014-му. Скажіть, будь ласка, зараз як виходить? Держава нас захищає з цим коронавірусом? Чи ми знову захищаємо державу? Ой, да що мені цей коронавірус? Що кажучи, найменше зараз хочу щось в мене? Не той настрій зараз говорити про коронавірус. Але ну ми зрозуміли, що держава це. Не є лише механізм збагачення для правлячої касти. Так було завжди. Так було з 91-го року. Так було при першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому і тепер уже шостому президенту. Тому ну треба так до, до цього відповідно і ставитись. Навіть не хочу про це говорити, це ж настільки очевидно. Ви сьогодні мали можливість чути синхрон Володимира Зеленського, його заяву перед батьками, як і наші глядачі. і Тому глядачі запитують вас. Питається Олег Михайлюк. Як пан Дроздов вважає? Це знову була гра, шоу перед батьками. Гра на найціннішому на житті дітей? Ну чекайте, наш богообраний, перепрошую народ, обрав собі актора, професію якої, якого є гра. Це є наркотична залежність від оплесків, від схвалення. Тому він завжди буде говорити те, що хоче чути ця аудиторія, до якої спрямований конкретно цей меседж. До, до Героїв Небесної Сотні він конкретно підійде у притул і скаже все, що вони хочуть чути. Скаже це розчульно. Скаже це дуже так драматично, скаже це професійно. Поїде далі в Кривий Рог свій, вийде до ватників і Зовсім іншою мовою, так само щиро, так само розчульно, так само переконливо скаже рівно те, що хочеться конче слухати. Це є людина, яка в своїй природі має якби, здатність і потребу задовольняти запит і очікування від нього в цю хвилину. Це людина сцени, публічне стояння перед натопом людей це теж сцена. Тому, ну що ми можемо? Ну я би взагалі казав, множити на нуль. Всі ті речі, тому що все впирається в одну просту річ. Президент Зеленський є президентом антимайдану.